Реконструкція пляжу біля озера Вейсове у Слов'янську почалась 23 липня. Роботи проводять за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку. Їх вартість складає понад 17 мільйонів гривень. Старт будівельних робіт супроводжувався обмеженням доступу до зони відпочинку в розпал сезону, яке обурило людей. Втім, у підсумку огородили лише частину пляжу. Біля озера Вейсове тривають будівельні роботи, встановлено паркан. Одні кажуть, реконструкція заважає, інші говорять, що готові потерпіти. Не мішає така стройка і все остальне. Чого нам мішає? Туалет знайшли, душ, кажуть, за забором, все за забором знайдемо. Не зима, замітелі немає, так що поки проходить. А далі раніше ж буде реконструкція, все переділається. І так здесь хорошо було, чистий пляж був. Чоловік от слідив, кстати. Як воно було, так і ставить. А зараз взяли от здесь дерев'я, взяли, убрали почему-то. Над дорогою були дерев'я, убрали. Я йду, навіть не пойму, що воно таке. Біля води звична картина. Лікувальна твань, парасольки, лежанки, левова частка опитуваних люди не місцеві. Приїжджають зі всієї Донеччини і сусідніх регіонів, здебільшого пенсіонери. Для них слов'янський курорт це бюджетний відпочинок і головне можливість оздоровитись. Ось тут у мене подруга, і от вона мене пригласила оздоровитися. Ну, я навіть і без цього приїжджала, тому що тут дуже хороше оздоровительне озеро. Все подобається. Говорять, грязь лечебна. От ми достали і мажемося. Ну, хто його знає, що воно буде далі. Сустави болять, коленки. Мажемо немножко грязю, постоїмо, омоємося і далі. Тим більше, що ми можемо собі це дозволити. Потому что жизнь сейчас такая, таблетки раз пролечилась на 1500, второй раз на 2, а пенсия 1510. Як бачимо, для туристів не дуже вибагливих Слов'янськ все ж залишається привабливим. Аналогічні мінеральні ресурси годі й шукати. На цьому все, адже елементарних умов відпочинку і тим паче розваг не створено. Що Азовське море, що це однакове болото. Чим дивувати відпочиваючих – питання відкрите. Проєкт реконструкції передбачає створення декількох зон біля Солоних озер. Пляжної, біля пляжу і пікнікової. Обіцяють спортивні, дитячі майданчики, велодоріжки, кемпінгову територію та багато іншого. Чи стане проєкт вдалим та чи зацікавлять туристів нові умови – покаже час.